11 класів мають можливість отримати якісну вищу освіту європейського рівня без зовнішнього незалежного тестування. Одеська юридична академія пропонує унікальну можливість вступити в професійний юридичний коледж на спеціальність «Право». А після закінчення навчання можна автоматично стати студентом одразу третього курсу університету. Для тех ребят, которые, к сожалению, не сдали внешнее независимое оценивание, и либо сдали один или два предмета по внешнему независимому оцениванию, то есть и фактически были лишены права поступить в высшее учебное заведение, в нашем университете уникальное предложение действует, и мы можем сегодня принимать тех, у кого нет сертификатов по внешнему независимому оцениванию, они спокойно поступают в юридический колледж, в будущем переходят на третий курс нашего университета, и фактически сегодня без ЗНО они имеют возможность получить высшее образование. Вступна кампанія триватиме з 13 до 22 серпня. При подачі документів абітурієнт повинен мати при собі заяву, документ про базову загальну середню або повну освіту, 6 фотокарток 3×4, копію паспорта та ідентифікаційного коду. За підтримки та ініціативи Сергія Васильовича Ківалова юридичний фаховий коледж дає змогу випускникам 11 класу одразу поступити на третій курс нашого коледжу та проучитися там 2 роки і, як наслідок, стати студентами 3-го курсу Національного університету Одеська юридична академія. Для цього вам потрібно прийти 13 серпня та подати документи до нашої приймальної комісії. Після подачі документів у вас будуть проходити 2 іспити. Це обов'язковий іспит «Українська мова та література» та 2-й іспит на вибір. Це іноземна мова або історія України, або географія. Абітурієнти мають можливість вступити не лише на стаціонар, але й на заочну форму навчання. По закінченню коледжу випускники отримують диплом фахового молодшого бакалавра державного зразка, який дає право не тільки продовжити навчання, але й вже приступити до роботи за обраною спеціальністю. З дитинства я хотів стати юристом. З дитинства мене до цього тягнуло. Постоянно хотів себе зв'язати з цим. В юридичну академію хотів поступити і... Но если не добираю баллов на ЗНО, я поступаю в юридический колледж, так как в юридическом колледже возможно поступление без ЗНО. Здесь готовят очень хороших специалистов, я считаю. И вот поэтому я выбрал именно юридическую академию или юридический колледж. Я закончила 11 классов, после сдавала ЗНО, но из-за дистанционного обучения не набрала нужное количество баллов. По предложениям друзей, по интернету я видела рекомендацию поступать в юридический фаховый колледж. Были на день открытых дверей, когда Сергей Васильевич представлял нам академию, рассказывал разные условия, то есть все понравилось. Уверена в том, что хочу поступать именно сюда. Протягом усієї вступної кампанії в Одеській юракадемії функціонує консультативний центр безоплатної допомоги випускникам 9 та 11 класів. У нас действует онлайн-консультационный центр, куда вы можете обратиться уже заранее, до того, как начнется подача документов, и получить всю необходимую информацию, а также всю необходимую помощь по подаче документов. Фактически мы все сделаем за вас. Ваша задача – позвонить, ваша задача – прийти, поступить к нам в университет, в юридический колледж и получить высшее образование. Консультативний центр працює за адресою вулиця Академічна, 2, на 1-му поверсі, на базі приймальної комісії з понеділка по п'ятницю з 9 години ранку до 6 вечора. Також необхідну консультацію можна отримати по телефону 719-88-00. Нагадаємо, президент Одеської юридичної академії Сергій Ківалов доклав максимум зусиль для збереження середньої професійної освіти в нашій країні. Багато випускників юридичного коледжу є одними з найкращих студентів університету і успішно працевлаштовують за обраними спеціальностями. Молоді люди також продовжують навчання за кордоном в найпрестижніших вишах світу. Стають переможцями всеукраїнських та міжнародних спортивних змагань, різних наукових і творчих конкурсів.